вони в основному б'ють по нашим позиціям вночі. А хто робить вночі? Хто ходить вночі? Злодій. Злодій. Хто вночі все робить? Правильно, сатана. От вони сатаністи сьогодні. І тільки вночі вони це роблять. Вони відверто не йдуть, відверто не працюють. От і все. І ти поясни, хлопці, чому так? Важко було. Але я відчуваю, так знаєте, відчуваю душею і серцем, що ми виконали свою місію, бо ми зуміли все-таки знайти дуже хороше спілкування зі всіма військовими. А говорити про те сьогодні, що бракує зброї новітньої, бракує одежі такої достойної для наших військових, бракує їжі, ну, їжі, яка повинна бути, тобто їжі дуже багато, але такої, яка би мала бути там на передовій. Про те, що сьогодні і керівництво наше військове не на висоті, але зато самі солдати і молодший офіцерський склад дуже хороші. Дуже. Звичайно, що один місяць – це мало. Думаю, що мали би бути більше, але нас поставили в такі рамки, бо нам давали відрядження від патріархії, і ми були зобов'язані виїхати через місяць. Зобов'язані. От зараз я розумію, і ми розпрацьовуємо таку невеличку програму, як, коли ми поїдемо ще, будемо працювати. Можна працювати і набагато ширше, і з місцевим населенням, не тільки з військовими, ну і з тими самими військовими, пропонуючи їм багато такого, що вони не розуміють, що можна зробити ще тут. Ми зрозуміли, перебуваючи там, що сьогодні нам бракує молитви загальноукраїнської, загально всієї суспільної молитви. Молитви за те, щоб Бог сам втрутився в те все, що діється в нас в Україні, щоб Він змінив наше військо, щоб в нас були достойні керівники. Я не можу сказати, той достойний чи недостойний, але їх було набагато більше. Щоб армія очистилася від цього непотребу, щоб наша влада очистилася від цього непотребу, щоб Бог дав мудрості тим, хто в нас сьогодні є в владі, і вони більш достойніше відносились до тих, хто є на передовій. На передовій ми були всюди. Тобто це називається по-військовому нельонка. На самій-самій передовій. Нам не дозволяли там ночувати, не дозволяли там жити, але ми мали можливість там побути одну добу. Ми постійно приїжджали до хлопців, постійно привозили те, що їм було потрібно, тобто вони просили там з'їсти магазин, купити їм якусь їжу чи ще щось їм потрібно, нитки, там, ну різне всяке, все те, що їм було потрібно, ми це їм в цьому допомагали. Старалися, коли пересилали з дому їм на нову пошту, щось якісь там ми їздили, забирали це, і постійно проводили з ними бесіди. Приїжджали, там же ж воно розкинуто, знаєте, це ж не один кілометр, там декілька кілометрів фронту. Щоб оцінити наше життя, треба побути там. Треба побути, відчути, що ми, наше життя тимчасове. Тим більше там солдати дуже часто, ризикуючи своїм життям, захищають нас, наші сім'ї, нашу державу. Це дуже приємно. І ми щоразу, коли уходили з оборонного пункту, ми завжди дякували солдатам. Дякували. Вони дякували нам за те, що ми приїхали до нас. Дякували за ті їхні, можливо, що роздали їм хрестики, ікони. А ми дякували їм за їхню службу. Це було порозуміння, це дуже було приємно. Тут на місці, на фронті, там більш братні, вони живуть з одної тарілки, їдять. Вони спілкуються, один за одного знають, за кожен їх крок вони все знають. І там їх менше за це каються, а каються більше за минуле, за те, що звідки вони приїхали туди.